Доброго дня, доби. І так, у нас Renault Kangoo, моя машинка. Замітив я, що коли наїжджаєш на ямку, дуже стукають стоєчки. І що ж, що я зробив? Під цим болтом, там знизу є втулка резинова, там знизу. Я її поміняв. Пружини в мене нормальні. Так само стойки теж нормальні. Поміняв саму втулку, оцю верхнього цього болта з цією резиновою опорою теж поміняв. Стук так і не пропав, як бачимо. Тут видно, що я підклав резину, попробував проїхатися. Стук став значно менший, але він все-таки залишився. Видать, це конструкцією так в цій машині заведено. Резина не груба, а вона ходить собі вільно, для того, щоб стойки могли нормально, спокійно повертати. Резину знайшов, обрізав і просто підставив от сюди. Стук менший став, але він залишився.